Пане ректор, маю велику вдячність для вас від імені всіх тут присутніх за те, що ви нам дали можливість провести конференцію в вашому університеті і дали нам настанову і мудру, і Божу. Madam Ambassador, it's a great pleasure and great honor to have you here. And I am impressed that you decided to deliver your first speech in Lviv, addressing the conference of Kyiv Security Forum. We are very close with the Canadian people. And as a former Prime Minister, I want to reiterate once again, we commend the efforts and the support of the Canadian people and the Canadian government for Ukraine. You stand by the Ukrainian people. We are together fighting for our freedom and independence. Три учасники. Лекції сьогодні не буде. Сьогодні буде практичне заняття. Ви ж хочете бути лідером? Я з вами поділюсь своїм досвідом, щоб настав момент, коли на пенсії ви мене запросите в якості експерта. Ну, на пенсію я поки що ще не збираюся. Наш форум якраз напередодні нормандського також форуму. Ви знаєте, що таке нормандський форум? Це коли президент України, канцлер Німеччини Меркель, президент Франції і ще одна хороша людина, але не дуже, Володимир Путін, м'яко кажучи, не дуже, будуть зустрічатися в Нормандії і обговорювати про те, як відновити територіальну цілісність України. І так, уявляємо адміністрацію президента. Перед такими форумами, я як людина, яка був всюди, крім одного офісу, це поки що тимчасово, президента України, а на всіх інших посадах був, збираються всі керівники держави. Це називається Situation Room, ситуативна кімната. Хто збирається? Президент, який очолює ситуативну кімнату, прем'єр-міністр. Для такої наради потрібен міністр закордонних справ, міністр фінансів, міністр енергетики, міністр внутрішніх справ, голова Служби безпеки, секретар Ради національної безпеки і оборони, голова Служби зовнішньої розвідки, керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони і низка фахівців, якщо вони ще залишилися, які повинні для президента підготувати переговорну позицію. І так, ми з вами будемо разом готувати для президента України переговорну позицію по Нормандії. Перше, нам треба визначити, хто у нас друг, а хто у нас ворог. Правильно? Нас же четверо за столом сидить. І так, Німеччина. Хто у нас Німеччина? Моя позиція – друг. І Меркель. Це один з основних сьогодні лідерів вільного світу. Вона, не дивлячись на всі протиріччя, які були в Європі, завжди стояла разом з Україною. Тому Німеччина – друг. Франція. Сподіваюсь на франко-німецький альянс, який допомагає Україні. Франція – друг. По Росії, я думаю, немає жодних сумнівів. Росія – ворог. І так наша переговорна позиція. Нас троє, я сподіваюся на це, Росія – одна. Тепер нам треба визначити, що наші цілі. Наші цілі як України. Правильно? От з чим ми їдемо? Що ми хочемо досягнути? У нас є стратегічна ціль. Це сильна і успішна Україна. Тепер давайте розшифруємо нашу стратегічну ціль і подивимося, як до нашої стратегічної цілі відносяться як союзники, так і вороги. Що означає наша стратегічна ціль – сильна і успішна Україна? Перше – це незалежна Україна, член Європейського Союзу. Правильно? Як ви думаєте, Росія підтримує це чи ні? Ні. Може хтось хоче сказати «да», підніміть руку. Нема. Друга ціль. Україна – член НАТО. Росія підтримує цю ціль? Ще один мінус. Третя ціль.
Україна, яка має сильну армію. Росія підтримує цю ціль? Мінус. Четверта ціль. Україна хоче повернути свої території на українських умовах. Коли я кажу повернути свої території, це повернути Донбас і Крим. А нас намагають розділити. Інколи забувають про Крим. Може, хтось забув, ми не забули. Чи Росія хоче повернути Донбас на українських умовах і повернути Крим? Ні. Це вже четвертий мінус. Далі, нам потрібна сильна українська економіка. Сильна українська економіка, і ми багато зробили для цього. Зона вільної торгівлі з Європейським Союзом, зона вільної торгівлі з Канадою, зона вільної торгівлі з іншими країнами, інвестиції. Чи хоче Росія мати сильну українську економіку? Ні, тому що ми конкурентні. Наступна ціль – енергетика. Ми повинні бути енергетично незалежна країна. І ми почали цей процес. Я зупинив поставки російського газу в Україну. Замерзли? Ні. Живемо якось уже четвертий рік без російського газу. Не платимо російському «Газпрому». Чи зацікавлена Росія в цій цілі? Також ні. Ще одна надзвичайно важлива ціль. Крім економіки, крім геополітики, це національна ідентичність держави. Це те, хто ми є. Це мова, якою ми говоримо. Це наша культура, це наша історія. Чи зацікавлена в цьому Росія? Ні. Вона зацікавлена виключно в дефініції братських народів. Це стара версія, яку комуністи і більшовики дуже довго намагались нам нав'язати. Таким чином, і ще одна ціль – це санкції проти Росії. Ми зацікавлені в санкціях проти Росії до того моменту, доки Росія не поверне Крим і Донбас. Чи Росія зацікавлена в тому, щоб санкції зберігались? Також ні. На всі наші стратегічні цілі і завдання Росія ставить мінус. Росія проти нашої стратегії. Можливо, хтось з вас зараз знає ще якусь стратегічну ціль, яку я упустив. Кажіть, думайте. Освіта – це сильна країна, ви праві. Тобто сильна освіта, якісна європейська освіта. І тут також наші цілі з Росією не сходяться. Ще? Правосвідомість – це дуже красива фраза. Більше того, ми можемо тоді ширше сказати. Коли я сказав «незалежна країна» – це демократична країна. Коли демократична країна – it's a rule of law. Justice has to be served. І це не російський сценарій. І тут ми з ними противники. Ще? Абсолютно, це також елемент сильної країни, це повернення тих, хто виїхали, і це створення умов для того, щоб українців в Україні було більше. Так само, тут інтерес Росії зовсім інший, ніж наш. Ще? Це ключовий елемент незалежності. Це той наратив, який Росія намагається продати, що ми братські і єдині народи, ви там у себе розберіться. Ми з ними не брати і не єдині народи. Ми єдиний український народ. І ми не претендуємо на їхню історію, на їхній народ і на їхню мову. Прошу. Антикорупційні перетворення, щоб не було гачка, який може підслідити високопосадовців за кордону. Дуже правильно. Тому що Росія глибоко корумпована країна. І один з елементів утримання російської влади – це корупція на всіх ешелонах. І якщо в Україні буде корупція, Росія буде аплодувати. Набагато легше купувати українських чиновників і керувати Україною. Тому тут ми також розходимось. Як, до речі, і було в енергетиці. Ще? Це питання національної ідентичності, ви правильно кажете. Мова і релігія. І тут Росія виявила себе у всій красі. Коли російська православна церква фактично стала інструментом російської державної влади. Ще? Well, absolutely. It's a part of democracy. NGO, правда. І це так само мінус для Росії. Прошу.
Ми про Будапешт поговоримо з вами. Росія читає міжнародне право тільки на русском язикі, тільки в їхній реінтерпретації. And the last one. Як ви в десятку попали? Росія хоче федералізації України, а точніше розпаду України. А ми хочемо сильної України з політикою децентралізації, де кожен у себе на місці може вирішити ті проблеми, які не треба вирішувати в Києві. І ми це почали робити в 2014 році. Ми так само тут розходимося, кардинально. Тому що Росія хоче до сьогоднішнього дня призначати всіх від самого верха до самого низа. У нас змінилася ситуація і політична, і економічна. Я дякую за вашу допомогу в ситуативній кімнаті по нашому позиціонуванню. Тепер ми переходимо до другого блоку. А що хоче Росія? Основна стратегічна мета російського президента. Він вважає, що це його історична місія. He is obsessed with this crap. Okay? Він вважає, що він може відновити Радянську імперію. Версія СРСР 2.0. От 0 тут якраз вони і отримають. Це є його геополітична, стратегічна мета. Для реалізації цієї мети іншого інструменту, ніж поглинання України і відновлення сфер впливу, не існує. Ніякої радянської чи совєтської імперії не було і не буде без України. Україна там ніколи не буде, тому цієї імперії не буде, але Путін про це не знає. Він знає про те, що він хоче стати історичною геополітичною особистістю, яка поділила по-новому світ. Він не може це зробити без України. Як він це хоче зробити? Йому потрібна нова союзна держава. Союзна держава, де Україна – це bedrock, це основа. І Білорусь, куди він втягує Лукашенка, ну він щось не дуже тянеться. Можливо, вони хочуть розширити ці союзи. Але союзна держава, де я не виключаю, що президент Путін бачить себе на наступний термін уже президентом союзної держави. Зрозумійте, масштаби мислення там. Там зовсім інші масштаби мислення. Імперські. Їх як ворога не можна недооцінювати. Це дуже, дуже сильний ворог. Я вам це кажу, тому що я їх не по телевізору бачив. І я не раз з ними спілкувався. Для формування імперії, що їм необхідно? Їм необхідний силовий компонент. Силовий компонент – це що? ОДКБ. Це Організація договору о колективній безпеці. Це була, розпався Варшавський договір, це була альтернатива після розпаду Варшавського договору НАТО, куди Україну завжди намагались втягнути, і ніхто так її не втягнув. Хоча це їхня мета, як військового блоку. Звичайно, що їм потрібна слаба Україна. Слаба інституційно, слаба демократично, слаба у всіх сенсах, економічно, енергетично. Для Путіна вкрай важливо розкол західного світу. Він працює над цим щодня. Він працює над цим в Європі. Він працює над цим в Північній Америці. Він працює над цим по всьому світу, дуже комбінаційно. Він створює конфлікти, він піднімає ставки, він торгує повітрям, але проблема, що це повітря купують, в тому числі і наші західні партнери. Він дуже небезпечний гравець. Ще які цілі у Росії? Хто скаже? Зняти санкції – це тактична ціль, правильно. І ми зараз дійдемо. Для чого йому Нормандія? Да, зняти санкції. Ще хто? Думаємо. Звичайно. Це у нього взагалі ідея фікс.
Тобто не допустити розширення НАТО, і він робить все для того, щоб це не відбулося. Тільки ви знаєте, він після 2014 року, навіть до 2014, якщо раніше він був сконцентрований тільки на НАТО, то в 2013 році він зрозумів, що угода про асоціацію з Європейським Союзом для України, для нього не менш загрожує, ні розширення НАТО. До речі, так вони збили Вірменію з угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Ще? Саме тому, ви правильно сказали, саме тому Путін робив все для того, щоб розділити питання Донбасу і Криму. Саме тому він через своїх емісарів просить наших західних партнерів, давайте поки що концентруватися тільки на Мінську, а Crimea is a separate issue. Okay? Да? Для нього воно взагалі вирішено. Він чітко заявив, що Крим його, він забув, Крим наш. Але його завдання – заговорити питання Криму. Правильно? Можливо, в кінцевому результаті знову стати в лапках визволителем Європи і визволити її від демократії Риму? Це ще одна його велика геополітична ціль. Він хоче Європі сказати, ну бачите, ви ж хочете миру в Європі? Так ми вам забезпечимо мир. We are peacekeepers. Так, да, ну правда, в зелених цих уніформах, але вони справжні миротворці. Ще? Хаос. Світовий хаос. Хаос в світі. Диктатори виживають тільки в хаосі. Це є запорукою для них, як тільки хаос в демократичному світі, тоді диктатори стають сильніші. Ну, я пригадую одного дуже високопосадовця з Сполучених Штатів, який сказав наступну фразу. Ви хочете, ви кажете про те, що ви імперія, ви спочатку станьте імперією, а потім говоріть. Кінцева мета – розпад вільного світу. І, звичайно, що вони аплодували тому, коли відбувся Брекзіт, і коли в середині Європейського Союзу почалися, ну, some kind of tensions, напруга. Ще? Холодна війна. Ви знаєте, світ пішов далі. Це вже не холодна війна, це гібридна війна. Це новий тип війни. Це дуже, it's a kind of very comprehensive stuff. Okay? Це має і мілітарний аспект, і економічний, і ключовий інформаційний. Тобто, нова гібридна війна в світі. І хаос, про який ви сказали. Спірне питання. Так, союз з Китаєм, да, Китай хоче союз, де Росія стане частиною. Звичайно, це його і основна імперська амбіція, з чого ми почали. Тепер скажіть, будь ласка, чи є хоча би... Будь ласка, ще два. Абсолютно. І для нього це культурний обмін. Оце ж нам треба совмісну історію. От. Давайте поговоримо. Про що з ними говорити, Бог його знає. Абсолютно, це ще один з елементів гібридної війни. І ви, будь ласка. Можливо, здобути ринку сировини, зокрема, в Східній Європі, щоб ця недоімперія могла проіснувати довше, ніж Європа. Джерело. Для цього є одна з цілей союзної держави. Тепер скажіть, будь ласка, чи є хоча б один пункт, який хоче Росія, де ми можемо поставити плюс? Ну, хоч один. Нема. Тепер переходимо до позиції Німеччини і Франції. Правильно? Вони ж за столом сидять. Позиція Німеччини і Франції. Врегулювання конфлікту на основі мінських домовленостей. Безспірно. Але devil is always in the details. Яка інтерпретація мінських домовленостей? Хто їх як читає? Ми їх читаємо по одному.
Я можу сказати, як ми їх читаємо. Ми їм читаємо в тій формі, в якій написано в законі України про деокупацію від 18 січня. До речі, один з авторів цього законопроекту – це професор Василенко, він тут. Росія читає його з російськими перекладачами. Тому врегулювання цього конфлікту на основі Мінська – це позиція наших німецьких і французьких партнерів, ми її приймаємо. Врегулювання енергетичного конфлікту. Чому я кажу про енергетичний конфлікт? Ви всі, напевно, чули про Nord Stream 2. По цифрам там можна все дуже просто порахувати. Значить, якщо Nord Stream 2 запускається і в нас немає транзитного контракту, мінус 3 мільярда доларів щорічно з українського бюджету. 3 помножили на 10, мінус 30 мільярдів доларів. Скажіть, будь ласка, хто скомпенсує? Який європейський бюджет скомпенсує нам 30 мільярдів доларів? Ну так, it's unfair. Smells not really good. Но ми за врегулювання теж енергетичного конфлікту. Не ми його провокували. А ті, хто спровокували енергетичний конфлікт, ті вже понесли відповідальність в Стокгольмському суді, це Росія. Тобто ми за підписання транзитного договору на європейських умовах. Тут ми сходимося. Ми в першому і другому сходимося. Третє. І це треба чесно визнати. В багатьох європейських столицях є бажання зняття напруги в стосунках з Російською Федерацією. Smells like appeasement policy. And let's go back to the history. Let's reflect on this. Вже ця appeasement policy була. І четверте, і я думаю основне. Знаючи особисто канцлера, не один раз з нею спілкуючись, ще раз підкреслюю, я її вважаю, she is one of the strongest leaders of the free world. She is the real stronghold of the free world. Вона підтримає, я сподіваюся, президент Макрон, позицію президента України. От як це працює. Те, що заявить президент як глава української держави, чітко, безапеляційно і недвозначно буде підтримано і німцями, і французами. Там немає іншої опції. Які ми можемо висновки зробити? З нашого практичного аналізу. Путін не має жодного спільного інтересу з нами. І навпаки. По кожній стратегічній цілі України у Путіна зовсім інша ціль. Яке його завдання буде на Нормандії? Звичайно, щоб показати себе миротворцем. Знов спробувати перекласти вину на Україну в нереалізації Мінська. Він це завжди робив. Внести розкол між українцями, німцями і французами. Створити ще декілька пасток а-ля Мінськ. Я ніколи не був прихильником Мінських угод. Я хочу це чітко заявити. Я це публічно заявляв завжди. І саме тому, що я не був прихильником Мінських угод, в закон про деокупацію, де наші партнери по коаліції хотіли включити Мінські угоди як юридично зобов'язуючі для України, фракція і партія, яку я очолюю, відмовилась включати Мінські угоди. Ви ж скажіть, не про назву Мінські угоди, а про дуже конкретні пункти. The roadmap. Щоб у нас не було двох чи трьох різних формулювань. Він буде створювати пастки і затягувати Україну в процес. В процес, де Україна повинна бути to put the blame, покласти на Україну відповідальність, і в процес, в якому від України, на його думку, повинні відштовхнутися західники. Сказати, ви знаєте, ви не виконали. Зважте ще одну річ. Чому я не вірю Путіну і Росії? Тому що коли Путін говорить про те, що вони хочуть вирішення проблеми, яку вони створили,
що вони хочуть закінчення цього конфлікту. Назвіть мені один приклад в світі, де Росія вирішила конфлікт. Один. Абхазія, Осетія, Придністров'я, Сирія, куди вона залізла, Венесуела, куди вона залізла. Один конфлікт назвіть мені. Ну дайте мені хоча б якийсь аргумент, щоб я хоч подумав про це. А може щось станеться, чудо. Чудес не буває. Це країна, яка створює конфлікти, і це країна, яка грає на цих конфліктах і підвищує ставки. Тепер треба що робити, правильно? Ми ж з вами наговорили, ми маємо, тобто, в ситуативній кімнаті пройшла нарада, всі виговорилися, і тепер треба прийняти рішення. Так куди бігти? Що робити? Безумовно, пріоритет номер один для президента – зайняти чітку, однозначну, державну, національну, незалежну позицію. Позицію, яка не дасть можливості нікому трактувати її чи німецькою, чи англійською, чи російською, чи французькою, а позиція, яка викладена українською і має одне беззаперечне трактування. Проявити силу. З цього починаються кожні переговори. Що в цій позиції? В цій позиції, в принципі, в законі про деокупацію все написано. Це означає, що безпековий компонент – це номер один. Які вибори при наявності російських військ на території Донецька і Луганська? Це як, російські солдати будуть вибирати представників від України? Які вибори, якщо ні одна українська політична партія і українські медіа, Українська Центральна виборча комісія, Українське міністерство юстиції, Українське міністерство внутрішніх справ, Українська національна поліція, Українська державна прикордонна служба? Вони не мають доступу до цих територій. Це якесь ноу-хау? Називати демократичні вибори під охороною російських військових. Тому перше і основне – безпековий компонент. Розведення військ, припинення вогню, яке так і не припинилось після Мінська. А Мінськ, в принципі, от ідея Мінська була, я з світовими лідерами не один раз про це говорив, ідея Мінська основоположна була – це припинення, повноцінне припинення вогню. Full-fledged ceasefire. Цього ще не відбулося. Тобто припинення вогню, розведення військ, виведення російських збройних формувань з території України. Period. І тут не може бути іншої дискусії. Обмін полоненими. Тільки українські полонені – це заручники, а ті, хто тут – це російські бандити, як правило. Тому ще треба дефініції дуже коректно говорити. Тому що коли міняють Цемаха на Сінцова, Сінцов – це полонений і це герой, а Цемах – це міжнародний злочинець. Не треба змішувати поняття. І початок процесу передачі контролю над кордоном. Тут можуть бути модальності. Нехай це буде SMM, нехай це буде ОБСЄ, нехай це буде Peacekeepers. Це модальності. Але без початку цього процесу, ну коли кордон відкритий, коли росіяни почуваються на українській суверенній території як в себе вдома, ну ми ніколи не відновимо територіальну цілісність. І обов'язково президент повинен зазначити необхідність повернення Криму і ще раз наполягти на незаконній анексії Криму, що було відзначено в резолюції Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. По енергетиці я буду коротко. Ніхто не вірив в 14-му, не ніхто, мало хто вірив в 14-му році, що рішення, яке я прийняв подати в суд на російський «Газпром», ми виграємо. Я вірив і знав. Ми виграли. Росія винна Україні гроші. Це довів Стокгольмський арбітраж. Ми зараз і апеляції повигравали. І так само ми виграємо ще транзитний контракт.
Це означає, що в енергетичних питаннях Україна ні в якому випадку не має права відмовитися від жодного судового позову. Виграти все. Підняти переговорну позицію до самого верху. Росія повинна відповісти за порушення міжнародного, в тому числі і торгівельного права. Десятилітній контракт на транзит – да, на європейських умовах – да. Доля Nord Stream, я взагалі не є прихильником Nord Stream, а жорстким його противником. Ну, тут повинна бути позиція наших європейських партнерів. І по російській пропозиції про скидки на газ. Я знаю, що Росія не пропонує скидку на газ. Росія пропонує купити Україну зі скидкою. Ми прожили без російських скидок останніх 4 роки. Ми прожили без російських скидок і російського «Газпрому» останніх 4 роки. І ще проживемо дуже довго і щасливо без них. Але енергетична незалежність країни – це пріоритет номер один. І Росія використовує завжди енергетику як ще один елемент своєї зброї. У нас ще сьогодні наша зустріч після визначного саміту НАТО, це 70-ліття НАТО. І я щиро дякую пану Віннікову за те, що ви знайшли можливість адресувати нашу молоду аудиторію. Запорука світової безпеки – це НАТО. Весь світ дивиться на єдність всередині НАТО. Зараз у вас в НАТО є певні дискусії. Я сподіваюся, що настане час, коли будуть у нас в НАТО дискусії, і їх буде набагато менше. І ми цінуємо підтримку Альянсу України. Тому що вона не на словах, а вона на ділі. І відзначення 70-ліття утворення Альянсу майже співпадає з 11-літтям, коли я, як спікер парламента, разом тоді з президентом і прем'єр-міністром, підписав заяву до Альянсу про надання плану дій щодо членства України в НАТО. Заява є, плану дій поки що нема. В інтересах НАТО і в інтересах України зробити сильнішим НАТО, зробити сильнішим Україну, тому що разом ми повинні бути сильніші. І це питання політичного лідерства. І так само Росія дивиться і спостерігає над подіями як всередині НАТО, так і над розвитком співробітництва між Україною і НАТО. Ще раз зазначу, і НАТО, і ЄС – закріплені в українській конституції, а це воля українського народу. І ніхто цей курс не змінить. Ну і сьогодні ще один день, це день підписання, 25 років тому, здається, підписали Будапештський меморандум. Документ хороший. Крапка. Висновки треба зробити з Будапештського меморандуму. Я прошу президента України зробити ці висновки і не приїхати з Нормандії з новим Будапештом. Наш великий здобуток, дорогі друзі, це наша демократія. Демократія сильна тільки тоді, коли вона має сильні інститути. Специфіка демократії в тому, що обрати можуть багатьох. Але ті, хто обрані, повинні опиратись на тих, хто вибрані на професійній основі. Я хочу, щоб ви були і обрані, і вибрані. І для цього наш форум. Дякую. Дякую, Арсенію Петровичу.